У цьому відео розповім вам, чому не варто економити на покупці осушувача повітря, а саме вибираючи дешеві, дорогі. На це є ряд причин. От, вроді, здається, є осушувач повітря 12-ка, є осушувач повітря 12-ка, який на 2 тисячі дорожчі, там, чи на 1,5 тисячі дорожчі. І на це є деякі причини. Це може бути якість мідних трубок. Тобто в одному вона буде там мідна трубка якісніша, в іншому буде менш якісна. Відповідно, це впливає на термін експлуатації. Друге, це якість самого вентилятора, який створює повітряний потік, і якість компресора. Чим довше компресор вам буде працювати, тим, відповідно, вас осушувач буде довше працювати. А компресор, якщо він виходить з ладу, то практично на ті самі гроші виходить купити новий осушувач, ніж заміняти компресор. Це найдорожча деталь, яка коштує, щоб замінити в осушувачі повітря. Ще причина – це якість в електроніці. Є осушувачі, звичайно, всі бояться перепад напруг. Ну, не зовсім бояться, якщо там буде у вас скачок високої напруги, то будь-який там якийсь статичний струм чи з блискавки, будь-який згорить. Але якщо, звичайно, буде перепад просто напруги, то дешеві осушувачі, як показує практика, одразу вилітають, горять, і їх потрібно ремонтувати. Зазвичай ремонт там не дуже дорогий, хоча якщо зачепить вже таку процесор, то тоді воно буде значно дорожче. Якщо там вилітають запобіжники і, ну, або блок живлення, то це значно дешевше. Але чи це вам потрібно? Дешевше, простіше купити собі хороший прилад, який має захисти і від цих перепадів, і він буде працювати вам надійно і довго. Ну, також є ще таке, як в пластику, в якості пластику, але це вже не є такий фактор дуже важливий. Можна і з дешевшим пластиком він працювати. Вам головне, щоб він осушував повітря. Це основні, в принципі, причини. В продуктивності воно так сильно ролі не грає. Якщо там пише 12, може бути там буквально продуктивність на 10-20% різних осушувачів відрізняється, якщо вони мають ті самі характеристики. А, ще один важливий момент. Дешевші осушувачі чомусь отак є, що вони споживають більше електроенергії. Часто так буває. Відповідно, на довгий період часу, там, скажімо, на півроку, на рік, покупка його вийде практично ту саму ціну, що ви купили дорожчий осушувач. Тому на такому обладнанні не варто економити. Краще взяти чуть дорожчий, але він буде якісний, щоб він мав мінімум 2 роки гарантії, і тоді ви будете задоволені і не мати проблем, і він вам буде завжди надійний апарат, який буде вирішувати вашу проблему.